35 світлин, надрукованих на пластику у форматі А3. Поряд з фото – короткі відомості про їх героїв, опис роботи, цікаві моменти з лікарняної практики. На одній з таких – сімейний лікар Вознесенського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Іван Леськів. Чоловік працює в галузі охорони здоров'я ще з університету. Наша така професія, що в нас багато хорошого, але в нас дуже і багато поганого, тому що ми завжди, лікар і пацієнт, зустрічаються переважно в поганих ситуаціях, ніж в хороших. І тому негатив легше говорити, негатив легше написати, і щоб це буде сенсаційно. А про добре, про лікарів зустрічається дуже мало, тому що це хороша ініціатива, я вважаю, дуже корисним. На пластикових табличках зображені як по одній людині, так і по декілька. На деяких – колективи лікарень. Організаторка Олена Горячева розповідає, за яким принципом обрала героїв та заклади для своїх ілюстрованих історій. Ми обираємо лікарів, які працюють HealthLink, тобто проєкт спрямований на тестування людей, які проводять тестування людей на ВІЛ-інфекцію. І ми обирали тих лікарів, які добре проводять мотиваційні консультації і багатьом людям допомагають тестуватися і виявляють ВІЛ-інфекцію. Експозиція розташована на двох поверхах музею – першому і третьому. Я вже лікарка на пенсії, але якщо пригадати мій життєвий шлях, то, мабуть, мені хотілося б теж більше дізнатися про мою роботу в свій час. Тому я вважаю, що це дуже важливо. І знову ж таки, це підтримує лікаря морально. І він розуміє, що про його роботу знають, що його цінують, що йому хочеться більше себе вдосконалювати і краще слугувати людям. Побачити виставку охочі зможуть до 25 жовтня в Старофлотських казармах. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.